Олег Ляшко, Радикальна партія. Скільки можна створювати ще так званих антикорупційних органів? Скільки коштів українців ще треба потратити, щоб нарешті припинити корупцію у владі? НАЗК, НАБУ, Агентство пошуку активів, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд 1, 2, 3, 20. Скажіть, будь ласка, в який суд піти українцю, звичайній людині, із села, із міста, робітнику, селянину, для того, щоб захистити свої права? Для того, щоб добитися правди і справедливості. Я звертаюсь до президента Порошенка. Де ваша хвальона судебна реформа, яку ви 3 роки проводите? Ви приймали тут закони про справедливий суд, про антикорупційний суд, про чесний суд. Люди знайшли цю правду і справедливість? Ні. Від районного до Верховного всі суди повинні бути антикорупційні, чесні і справедливі. А ви для українців даєте корумповану судову систему, де ніхто не вирішить своїх питань, де ніхто не знайде правди, коли немає блату, коли немає волохатої руки, а для себе створюють антикорупційні суди і кормушки, куди треба носити чемодани грошей. Мільярди витрачають на утримання так званих правоохоронних органів, корупції менше не стало, справедливості більше в Україні не з'явилось. Тому, коли я буду президентом, я ліквідую всі квазі-корупційні органи, піднімемо зарплати, пенсії, заставимо працювати економіку, робочі місця для українців, повернемо людей в країну. Тому що реальна боротьба з корупцією – це подолання бідності, це відновлення справедливості, це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і обрання їх громадянами на прямих виборах, а не профанація, яку нам сьогодні пропонує влада, яка сама займається корупцією, а українцям лапшу на вуха вішають про боротьбу з корупцією. Хватить дурить, дураків уже в цій країні не залишилось. Іван Крулько від фракції «Батьківщина».